Добрий вечір. Ми в ефірі. Це ми, Україна. Дивіться нас в Ютубі, у всіх соціальних мережах. Ми присутні в студії Юлія Галушка і Богдан Машай. Доброго дня. Неділя 6 листопада за вікном. Дощ. У нас є дуже багато новин про загрозу повного блекауту для столиці. Який план є у столичної влади на такий випадок? Про події на фронті, про дипломатію. Ну і все, що так чи інакше сьогодні впливає на наше з вами життя і визначає наше майбутнє. Ну, про все це будемо говорити далі, але спершу запросимо до нашої студії Богдана Бондаренка. Це парамедик, політичний експерт. І продовжимо. Богдане. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я кажу вечір, бо вже зимовий час. Все ж після четвертої у мене вже вечір. А взимку класно. Сніг зранку розкидав і вже спати пора. От приблизно в такому режимі будемо жити. Тим паче, якщо світла не буде, то точно десь плюс-мінус в такому графіку будемо. Ну, ми сміємося, але насправді новини, які стосуються ймовірності повного блекауту у Києві, у разі, якщо російські атаки на наші енергосистеми продовжуються, не веселять. М'яко кажучи, що найменше 3 мільйони людей можуть евакуювати з Києва, у разі, якщо цей блекаут такий буде. Про це повідомляє New York Times. Тотальна евакуація поки таки може відбутися у разі, якщо Росія продовжить атаки на енергосистеми, як я вже сказав. Якщо не буде електрики, то не буде води та каналізації. Про критичну ситуацію, тобто про те, що мережа на межі зупинки, кияни отримують повідомлення щонайменше за 12 годин. Однак місцева влада заспокоює, нині ситуація контрольована і немає жодних причин для того, щоб кияни масово покидали столицю. Тим часом столиця таки готується до важкої зими. В Києві облаштують більше тисячі пунктів обігріву. Це близько сотні у кожному районі. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. У місцях обігріву будуть автономні джерела живлення, санвузли, їдальня і місця для відпочинку. За необхідності надаватимуть теплий одяг та ковдри. В разі чого можна буде отримати медичну допомогу або ж психологічну підтримку. Зараз поговоримо про ймовірність та наслідки блекауту, але перед тим, Богдане, я знаю, що війна 24 лютого круто повпливала на ваше життя, і хочу, щоб глядачі наші дізналися, де ви зараз, чим займаєтесь, і яким чином потрапили туди, де ви зараз є? Ну, я зараз є парамедиком, власне, я не можу представляти, але відношуся до кількох добровільчих батальйонів, які, власне, займаються евакуацією, наданням першої домедичної допомоги, абсолютно тактична медицина, і працюємо з нашими збройними силами. А де зараз, ну, фізично місця там різні були вже за цей час, але в основному схід, південь, десь так. Але зараз фізично в Києві трохи часу, тому, власне, тому ми тут. Ну, до 24 лютого ми зустрічалися переважно десь в цивільному житті і в студіях, але ця зміна в житті, це був план на випадок до 24 лютого, чи це таке спонтанне більше рішення? Ну, ні, це планом точно не було. Наскільки воно спонтанне, тут сказати складно. Я був одним з тих людей, які не вірили в повномасштабне вторгнення, тому що, на мою думку, це було алогічно. Ну, власне, це таки алогічно, але просто з прогнозами помилився. Відповідно, 24 лютого, ну, воно для мене так стало теж досить певною мірою несподіванкою. Ну, а далі процеси певні, які, скажімо, в той момент не дозволили приєднатися до Збройних сил по стану здоров'я. І, відповідно, в подальшому певний процес навчання з точки зору того, що, ну, власне, на парамедика, якщо так можна сказати. І потім з літа, власне, от присутність на тих чи інших ділянках фронту. Я цього не планував, я за 20 днів до повномасштабки захистив дисертацію і думав, що, власне, конституційне право, чим я займаюся, воно, власне, і буде далі в подальшому моїм напрямком роботи. Але вийшло трошки інакше. З іншого боку, чому туди? Ну, мабуть, ну, я так допускаю, у мене батьки лікарі. Допускаю, що, мабуть, це от щось повпливало, і тому умовно в медицину, тому подібне. Ну і плюс є певний рівень сприйняття, бо деяких людей, ну, вони просто на фізіологічному рівні, навіть знаходячись, скажімо, в лавах там сил оборони, все одно їм досить складно сприймати, ну, кров і тому подібне. У мене такої проблеми немає. Ну, ви саме та людина, яка зможе пояснити, хто такі парамедики, кількома словами, і чому на медиків вчаться там десятиліттям, а парамедик 2 тижні і на фронт. Ну, якщо досить просто, то
то парамедики – це ті люди, які не мають медичної освіти, але можуть надавати домедичну допомогу на догоспітальному етапі. Іншими словами, якщо є людина з травмою, які загрожують її життю, в залежності від травми і від рівня парамедика, її завдання – зробити так, щоб вона доїхала до лікарні. Тобто стабілізувати? Зупинити кровотечу? Зупинити кровотечу, забезпечити прохідність дихальних шляхів, дихання, ну, далі, в залежності від того, що ти вмієш, і в залежності від того, яка травма знаходиться, ну, з якою травмою ти працюєш. А з іншого боку, є інша класифікація, по якій парамедики, це, ну, там, якщо ми говоримо за певні стандарти тактичної медицини західні, то парамедик в цих стандартах, він там, грубо кажучи, на четвертому рівні, це найвищий рівень, це люди, які, власне, можуть зробити багато з того, чим займаються, власне, навіть лікарі. Але зараз, в сьогоднішніх умовах, ну, парамедиків багато і там всіх різний рівень, але це обумовлено тим, що ми всі вчимося, ну, прям по ходу. А по-нормальному, якби ми говорили про ситуацію якась там довоєнна, то і темпи навчання були б інші, і час був би інший, і відповідно це було б трошки інакше. Але в той момент, коли, ну, навіть дивіться, умовно, кількість сил оборони зросла в рази. Та? Тобто, якщо там до того ЗСУ склад був скільки? 220, там 250 тисяч чоловік, то в певний момент це стало там близько 750. Ну і плюс інші формування, які не є збройними силами, але залучені до сил оборони. Так чи інакше, вони, ці люди, займають певну ділянку фронту. А у них по штату можуть бути, а можуть не бути там бойові медики і тому подібне. Але мають все одно знаходитись люди поряд з ними, які, умовно, вперше там 1-10 хвилин надають їм допомогу. Це частіше за всього самі собі і надають бійці. Але в подальшому має включатися трошки більш спеціалізована і кваліфікованіша допомога, яка потребує етапу евакуації цих поранених до певного місця, куди будуть лікарі. Це може бути навіть не госпіталь. Це може бути умовний стабілізаційний пункт, куди везуть. І там вже в залежності від, ну, там вже починається купа нюансів, але суть в тому, що на таку кількість людей потрібна певна кількість парамедиків, умовно, або медиків, байдуже, але загалом ті, хто займається евакуацією. Друге, потрібна певна кількість транспортного засобу, відповідно, обладнаного належним чином, і потрібна величезна кількість різної тактичної медицини. Тому, користуючись можливістю, я закликаю, власне, наших громадян, які, ну, і так допомагають армії, але так само і приділяти активну увагу допомозі безпосередньо тим людям, які забезпечують медиків, ну, або обладнанням, або, ну, розходниками, які у нас просто уходять. А на сьогодні наскільки забезпечені? Ну, я особисто, і так вийшло, що у мене дуже хороше забезпечення, але це, ну, тобто, це особисто в мене. Ну, так трапилося, тому що, наприклад, але все одно, такі формування, як госпітальєри, як перший добровільчий медичний шпиталь, або фонд Лелека, які займаються цим допомогою, вони потребують постійно коштів, бо це колосальні гроші. Ну, для розуміння, ну, я навіть не буду пояснювати, це просто це тисячі доларів, а іноді десятки тисяч доларів. І, відповідно, це дуже, дуже дорогі речі, які використовуються просто навіть на етапі евакуації, щоб допомогти пораненим, не говорячи вже про те, як все це організувати. Забезпечення різне, і, ну, це нормально, тому що ніхто не розраховував на те, що на 500 тисяч плюс чоловік прийдеться набрати гори Такмєда. Ну, і об'єктивно ми вже зіштовхуємося з тим, що навіть просто цих речей фізично в світі не вистачає. Ну, ми не говоримо в Україні, там все викуплено давно, а найближчі, скажімо, наші сусіди. Ну, і там вже приходиться просто по таким сусікам наскрібати, щоб дістати, просто навіть справа іноді не в грошах вже. А, ну, але гроші все одно потрібні. Тому закликаємо вас. Де? Ну, не те, що закликаю, ваша справа, як вашими грошима там розпоряджатися, але дійсно, я часто бачу, як збирають на різноманітне озброєння, на дрони і так далі. І цих закликів, і цих кампаній, принаймні публічних, побільше, ніж зборів на потреби медиків, а про важливість медиків на передовій, я думаю, нікому нічого пояснювати не варто. Тому, можливо, дійсно слід окремо пошукати, яка організація медична потребує допомоги, і окремо її підтримати, звісно, якщо у вас є бажання і змога це зробити. Щодо... Окремо, напевно, даруй треба, щоб люди теж попроходили курси цієї першої допомоги, тому що зараз невідомо, де це може знадобитися. Це окремий момент, якщо дозволити, да, хвилину з цього приводу. А тактична медицина не потрібна цивільним. Ну, тому що вона трохи відрізняється від того, власне, що необхідно в умовах цивільного життя. Але навички з надання першої домедичної допомоги мають бути, ну, на мою думку, у всіх. А якщо не у всіх, то принаймні, ну, у багатьох.
А ми вже, ну, є не один приклад того, коли просто викликали швидку, швидка приїжджала. Це не була якась там неймовірна травма, як нам, ну, то все там, все ужас. Це просто людина, вона задихалася. І їй могло допомогти елементарне в цьому випадку конкретному перевернення на бік. Ніхто з 10-15 людей, які поряд були, ніхто цього не знав. І жодна швидка не врятує, тому що вона має просто час як мінімум доїхати. А людина може задихнутися протягом 3 хвилин. І цього достатньо. Тому такі базові речі, як зробити так, щоб людина не просто не витекла кров і вона не задихнулася, це мають зробити всі. Сьогодні є можливість, зараз принаймні цією можливістю скористатися, коли там хтось з парамедиків повертається з фронту і тренує. Є певні центри, які можна знайти в мережі, які вчать цивільних базовим навичкам до медичної допомоги. Це які? Ну, як мінімум, давайте так, є декілька центрів, їх можна знайти в мережі. Скажімо зараз, в цьому випадку скажу так. Тут проблема в тому, що ну, це треба зрозуміти, що там виділить 6 годин, іноді там це 3-4, і цьому навчитись. Купити собі, забезпечити базовими там такими речами, як там турнікет, там, далі в залежності від того, чим ти вмієш користуватися, і зробити це. Тому що який б не був кваліфікований медичний персонал, хай це будуть всі гуру і тому подібне, але якщо з самого початку не зробить дуже прості речі дуже швидко, то іноді вже просто далі там ну, немає чого робити. І це питання безпеки і життя ваше власне, ваших близьких і тому подібне. І це те, що можна зробити зараз, до цього підготуватись, і потім це просто врятоване життя. Відповідно, ну, мені здається, що це важливо. Немає нічого більш важливого, але зараз важливо також готуватися і до зими киянам. І це, до речі, пріоритет, хоча я повністю згоден, що пройти якісь курси допомоги – це абсолютно не складно, просто треба такою метою, скажімо так, поставити собі таку мету, виділити час і зробити це, тому що ми самі розуміємо, в який час живемо і наскільки вірогідно, що десь поруч, не дай Боже, звісно, але вірогідність така є, що десь поруч щось вибухне і комусь треба буде допомога, а якщо цю допомогу вчасно не надати, наслідки можуть бути трагічними. Щодо блекауту, все ж таки, киянам зараз, ну не те, що лякають, попереджають, скажімо так, що існує ймовірність того, що весь Київ залишиться без світла, опалення, каналізації і зв'язку. І водогону, і зв'язку. Так. Тобто місто буде непридатне для проживання такої великої кількості людей. З політичної точки зору, якщо оцінити такий Київ, які це матиме наслідки, як думаєте? Київ вечірній буде виглядати не так, як ми звикли до цього, це як мінімум. Так? З політичної точки зору, мені складно сказати, розумієте, це ті зараз на сьогоднішній день, те, що я принаймні бачу, не перебуваючи в Києві, а бачу там з розмов з рідними, близькими, друзями, тому подібне, глядаючи це як з точки зору там новини, тому ну те, що зараз відбувається, ну ми робимо максимум, який можливий. Те, що росіяни почали використовувати методи терору, ну вони це почали трошки в іншому вигляді, але робити в кінці березня ще. Тобто так чи інакше досягнення своїх військово-політичних цілей за допомогою акту терору по відношенню до цивільного населення почалося весною, практично одразу. А відповідно те, що вони будуть використовувати інші методи, зокрема удари по цивільній інфраструктурі, ну, для багатьох не було якоюсь там несподіванкою чи подивом. Ну, купа людей, яких я знаю особисто, почали готуватися до складної зими ще влітку. І це там, ну, там від генераторів і тому подібне до більш банальних і простих речей. Але якщо ми говоримо за місто-мільйонник, то ніякі там генератори і тому подібне не здатні забезпечити нормальне функціонування, або буржуйки там, да, не здатні забезпечити функціонування багатоповерхових будинків. І немає таких на сьогоднішній день інструментів, принаймні мені про них невідомо, які можуть створити паралельно енергетичну інфраструктуру, яка забезпечить життя міста-мільйонник. Відповідно, якщо допустити, що таке зможе трапитися, то питання, ну, діло утопаючих, діло рук самих утопаючих, да? Тобто це питання забезпечення безпеки своєї власної, своєї сім'ї і тому подібне. Ні місцеве самоврядування, ні держава, ну, з такими проблемами просто вирішити їх не може. А для світу, ну просто якщо уявити, що таке велике місто, як мільйонник, ну місто мільйонник Київ, лишається в таких умовах, це гуманітарна катастрофа, яку ми звикли бачити в фільмах жахів.
в сучасній історії, здається, такого або ніколи це не було. Або це та гуманітарна катастрофа, з якою, на яку ми не хотіли дивитися протягом останніх там десятиліть, яка відбувалася в Сирії, в окремих країнах Африки тощо. А там трошки інший клімат. Так, да, але коли немає води, то, власне, проблеми можуть бути в іншому кліматі набагато гірші. Але я погоджуюсь. Тобто різниця, безумовно, є. Я маю на увазі, що ну, це трошки інша, це наша проблема, пов'язана з тим, що ми, як люди, в принципі, досить схильні закривати очі на ті речі, які нам неприємно і важко дивитись. Це не є погано, це просто наша специфіка і так, як є. Так от, якщо повертаючись до світу, ну, я думаю, що це буде хорошим там додатковим важелем для того, щоб ми могли отримувати, можливо, більше західних систем протиповітряної оборони. Можливо, це пришвидшить отримання нами авіації. Можливо, це збільшить міжнародну фінансову допомогу або там в грошовому еквіваленті, або в еквіваленті якихось систем, які здатні забезпечити резервне постачання енергії в тому чи іншому вигляді. Це з плюсів. А з мінусів це буде дуже важко. І це буде досить складно, якщо таке дійсно відбудеться. До цього це не треба сприймати там через призму паніки чи через призму страху тощо. Просто треба зрозуміти, що це можливо. Якщо такий варіант можливий, значить, ну, і його вірогідність там з кожним обстрілом збільшується. Значить, до цього треба бути в першу чергу психологічно готовим. Ну і фізично треба. Фізично, фізично це вже друге. Просто ти дійсно спочатку сприймаєш, такий ти віриш в те, що ну, це відбувається. А після того, як ти сприймаєш, що це можливо, ти починаєш рухатись. Бо до того моменту, поки ти будеш думати, що нічого, хтось там має за мене це забезпечити, є там, не знаю, системи, які енергетики працюють, електрики хтось там окремо ще, якщо виділить їх, там працюють тощо, і все буде класно. Але може так класно не буде. І тобто тут питання буде не в президенті, в мері чи ще в чомусь. Питання буде в росіянах, які використовують такі методи. Ну, да, значить, треба думати, можливо, десь шукати альтернативні варіанти, можливо, дійсно виїжджати з міста. Ну, тобто, це питання виживання кожного окремо. Ну, тут ще треба і людям трохи тверезіше дивитись на це, тому що коли в домових чатах, які, напевно, зараз є у більшості людей, пишуть, хто ж там нам відключає світло та скільки можна, і як мер може таке графіки, допускати. Графіки. В такому разі графіки, ніякі графіки не допоможуть. Звичайно, добре, винний що тут, ми не маємо домових чатах. Ви щаслива людина. Так. Винні тут тільки росіяни і російські війська, які атакують українську інфраструктуру. Ось. Окупанти заявили про атаку на Каховську ГЕС, кажуть, що ракетою влучили в дамбу і критичних руйнувань немає. Пропагандисти звинувачують ЗСУ, мовляв, удари були з РСЗВ «Хаймарс» і хваляться, що нібито їхні ППО збили 5 із 6 снарядів. Тим часом місцеві пабліки пишуть, що світло зникло у всьому Херсоні. Ось про це і взагалі про перспективу блекауту будемо говорити з Володимиром Омельченком. Це директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Володимире, вітаю. Вітаю вас теж. Доброго дня. Володимире, це російські пабліки пишуть про атаку на Каховську ГЕС. Якщо вони зробили цей удар, ну нема сумніву, кому це вигідно і хто це робить. Якщо вони це зробили, чим це загрожує українській енергосистемі? Ну, це загрожує насамперед більше не стільки енергосистемі, скільки мешканцям міста Херсон, прилеглих районів, саме там Каховки, там інших населених пунктів. Енергосистема теж постраждає там, тому що гідроелектростанції мають важливе значення з точки зору балансування енергосистеми в цілому, але це не буде така критична якась ситуація суперкритична для всієї енергетичної системи, як для окремого регіону, саме Херсону. Чому роблять вони це в Херсоні? Зрозуміло, тому що відчувають ризик, що Збройні сили України можуть звільнити правий берег, по суті ліквідувати російський плацдарм. І це буде стратегічна поразка Росії, і вони все для того, щоб не допустити цього включно з терором місцевого населення. Пропагандисти також повідомляють про те, що в Херсоні стався нібито теракт і пошкоджені ЛЕП. Через це немає світла у місті. Про це вже пропагандистське видання РІА Новості. Тут ще одна ціль. Та навіть дві цілі. Перше, змусити херсонців виїхати, покинути Херсон, значить, і поїхати там в Сибір, на Ямал, там і
віддалені райони Росії, тому що більшість не хочуть це робити, то вони чином їх хочуть змусити. І друга ціль, це треба розуміти, що ми наближаємося до саміту Тунеції 15 числа, і за деякими версіями пан Ердоган і пан Сі Цзіньпін, китайський прем'єр, він чітко так сказати, ці поважні політики вказали Путіну, що він війну до цього саміту завершить. Тому маємо очікувати, що саме наступний тиждень буде найбільш важкий для України, починаючи з початку війни, ну, можливо, за виключенням перших тижнів початку війни. Володимире, знаєте, директор компанії ДТЕК в інтерв'ю своєму розповідав, що окупантів, імовірно, консультують російські енергетики, тому що б'ють вони дуже грамотно по українській енергетичній системі і цілять переважно по розподільчим станціям. Даруйте? Зв'язок трошечки втратився. Я повторю. А зараз вже нормально. Дивіться, директор ДТЕК в інтерв'ю «Економічній правді» розповідав про те, що, ймовірно, російських військових консультують російські енергетики, тому що б'ють вони дуже... Зв'язком погано. Біда, зв'язком, але, слава Богу, що світло є, ми бачимо у Володимира. І інтернет. Це вже багато. Так що живемо. Пане Все-таки Володимир, росіяни дозвольте... б'ють зараз... по розподільчим системам чи по генерації? Ну, от я якраз хотів уточнити, чи нас не чутно взагалі, чи загалом. Ну, давайте спробуємо нас... перенабрати Володимира. Чують якимись ривками, як це буває. Зараз загалом багато таких технічних складнощів виникає, в тому числі через те, що відключення електрики погано впливає на інтернет-комунікації, скажімо так. Через це доводиться часто перенабирати наших гостей для того, аби з ними поговорити. Ну, цікава думка, дійсно, енергетика пана Омельченко з приводу того, наскільки висока ймовірність блекауту у Києві, про яку достатньо гучніше останнім часом попереджають київські чиновники. Підказують мені, що пан Омельченко знову з нами на зв'язку. Я сподіваюся, цього разу ви нас чуєте. Да, чую вже, да, нормально. Пан Омельченко, існує думка, що російські військові б'ють конкретно по розподільчим станціям, бо консультують їх енергетики, тому вони знають, по чому цілити. На вашу думку, більшість ударів, ну, за вашою інформацією, це все-таки розподільчі системи чи це генерація? Тобто, що росіяни хочуть зробити такими своїми діями? Ну, безумовно, це розподільчі системи, підстанції. Чому? Тому що вони менш захищені, їх легше зруйнувати. І тому навіть якщо в теплових електростанціях чи гідроелектростанціях є можливості, є потужності забезпечити енергосистему відповідною електричною енергією, но якщо розбита підстанція чи лінія електропередач, то просто цю потужність неможливо доставити до споживача, розумієте? І тому вони перерізають якби артерії, які зв'язують споживача з генерацією. І таким чином відбуваються, значить, аварійні відключення, планові відключення і взагалі проблеми з енергозабезпеченням. А що складніше відновити? Ось ці артерії, за якими відбувається доставка, чи все-таки об'єкти генерації? Ну, ви знаєте, що дійсно, якщо б у нас не було достатньої кількості потужності, вона була б зруйнована там повністю, наприклад, там теплоелектростанції там на 80%, там гідроелектростанції, то тут би нам треба було б на відновлення роки і роки. А що стосується лінії електропередач, підстанції, пункту розподілу, то тут, в принципі, можна відремонтувати в залежності від пошкоджень там за годину, за добу, наприклад, за декілька діб. Але проблема в тому, що існує великий дефіцит аварійного запасу, тому що руйнування дуже серйозні, особливо вони в жовтні посилилися. В жовтні, ви знаєте, що обстріли збільшилися десь на порядок порівняно з попередніми місяцями. І саме дефіцит аварійних запасів обладнання і створюють велику проблему. Але на сьогодні український уряд і енергетичні компанії роблять все для того, щоб відновити цей
що резервний запас аварійний і виділяється відповідне фінансування. І допомога, вже згодились Україні допомагати в цьому плані 12 європейських країн. За моєю інформацією, вже певна частина трансформаторів закуплена, вона вже буде доставлятися до України. Тому будемо надіятися, що резервний склад буде трансформаторів поповнений. Але знов-таки тут не тільки потрібно сподіватися на міжнародну підтримку, треба включати наші державні банки, щоб вони фінансували цю програму поповнення аварійного резерву. Це дуже важливо. Ну і потім створити таку економічну модель ринку електричної енергії, щоб хоча б енергетики працювали без збитку. Тому що зараз така проводиться тарифна політика, що по суті вся енергетична галузь знаходиться у збитку. Якщо вона в збитку, то вона самостійно не здатна вирішувати навіть поточні питання, вже не кажучи аварійні і таку критичну ситуацію. Пане Мельченко, ми не, ну я принаймні точно не екстрасенс, і там буде блекаут, не буде, сказати точно не можу, можемо лише моделювати певні ситуації. Я вас прошу проаналізувати дві ситуації. Якщо масові ракетні удари продовжаться, якщо вони будуть влучати в ціль, і якщо енергетики не встигатимуть відновити лінії до того, як будуть нові пошкодження, чим це обернеться для енергосистеми? Як вона буде виглядати? Ну, такий зв'язок пропав. Шкода. От мені було б цікаво почути вашу думку з цього приводу. Пропав зв'язок. Ви не чуєте, так? Давайте спробуємо зараз ще раз. Зараз ще раз перенабрати, сподіваюся, що ці труднощі будуть подолані. Тому що дійсно цікаво, що буде з енергосистемою в разі, якщо виходить, що у нас будуть такі островки біля об'єктів генерації, наскільки я розумію, куди буде передаватися електроенергія, відповідно, на цих островках ще можна буде вести якусь життєдіяльність, якщо так можна сказати, і будуть зони якісь чорні, тобто без електрики загалом. Чи можливо ні, можливо, я помиляюсь. Можливо, енергетики можуть якось вирішити цю проблему для того, аби такої ситуації не склалася, тому що це призведе до масової міграції. Зрозуміло, що і певна територія нашої країни стане на якийсь час непридатною для життя, як мінімум до весни, або до того, як українці вирішать цю проблему, тому що ми такі проблеми вирішувати. Ну, можливо, такі і не знаю як, тому що ми з ними не стикалися. Ну, шкода, ми не почуємо пана Мельченка. Кажуть, що в нього зник інтернет, і через це спілкуватися з ним у нас далі змоги немає, тому повертаємося до нашого гостя у студії. Богдан Бондаренко вже посидів у телефоні, поки ми спілкувалися, почитав останні новини. Почитав, мер наш 5 хвилин тому написав з приводу якраз можливості цього блокауту. Ну, в принципі, те саме, що ми з вами обговорювали, що так, зараз для цього підстав немає, але вони можуть виникнути, тому до цього треба готуватись. А ви готуєтесь? Чи ви зимувати плануєте там, де гаряче і без опалення? Там тепло. Ну, дивіться, коли в той момент, коли у тебе є генератор, пічка і газовий балон, то ти просто там цар світу. І тобто це треба розуміти, що просто неймовірно. Якщо у тебе ще є електростанція, яка здатна живити в певний час за відсутності роботи генератора, певні там рації, телефони тощо, ну це взагалі успіх. Але ну, в плані, наприклад, для сім'ї, та деякі речі були зроблені для того, щоб це працювало. Проблема ж, якщо ми подивимося, ну, наприклад, і цю проблему треба трохи розділяти. З точки зору, наприклад, там громадян, є можливість умовно зробити наступне, там купити там генератор, свічки, там, ну, купу всього іншого, та переїхати там в село до тітки, до родичів дальніх, знайти їх, якщо не знайшов до цього моменту і тому подібне. Або хоч поговорити з ними на предмет можливості приїхати у разі. Добрий день, як вам ідея, да, побачити квартирантів, яких ви не бачили після 25 лютого, да, там, чи 26-го і тому подібне. Шкодують, що не приїжджали на картоплю, а приїдуть на мертвий сезон в селі. Ну, сказати, що ну, наступного картопля з нас, ну, краще. Але дивіться, це питання, яке можна вирішити. Ну, утеплитися тощо, і, ну, слухайте, на Олчевській якось про мінус 30 тоді прожив, якби, а в Маріуполі під час лютого-березня якось люди готували їсти. Я розумію, що ці приклади не сильно приємні, але ну, в цьому плані, якщо без ракет, то виживали. Але з проблемою, з якою ми зіштовхнемося на трошки іншому рівні, якщо подивитись на державному рівні, це питання функціонування бізнесу. Оце біда, яка не вирішується умовними там виключно генераторами, грілками тощо. Тому що ну, якусь частину, наприклад, та, на резервному живленні у вигляді там генераторів і тому подібного можна проіснувати. Але далеко не всі це можуть зробити.
І ті проблеми, з якими зіштовхнеться бізнес, а потім, відповідно, люди з огляду на там робочі місця і тому подібне, оце біда, яку ну треба буде вирішувати. І, можливо, ось та ідея про острівки живлення, вона буде виглядати так. Точки зору того, що, наприклад, може зробити місто-держава, тобто соціальні можуть бути якісь пункти, обігріву, зарядок і тому подібне. І це теж дозволить жити. Але ну, громадяни мають дивитися на це з точки зору перша, там, власної безпеки, робити це, що можливо для того, щоб ну, залежати виключно від себе. Друге, мають розуміти, що наші проблеми особисті, це, звісно, дуже важливо, але є проблеми іншого порядку, які нам не здаються зараз такими близькими, але, от, зокрема, як бізнес, то вони потім на нас вплинуть трошки пізніше. Це купа всього, насправді. Ні, вони вже впливають. Я часто от зараз кажу в магазин, не можу розрахуватися карткою, наприклад, тому що десь якісь процесингові центри не працюють. Це мінімум. Погоджуюсь, один із прикладів тощо. Але третє, це те, що говорили, питання сприйняття. Ну, насправді, в першу чергу. Тобто, питання того, що ми маємо на це дивитися не з точки зору того, що ну там якийсь там нема комфорту, да, часткового. Ну, це погано. Або немає якихось продуктів, до яких ви звикли. Це погано. Це треба дивитися з точки зору виживання. І від цього відштовхуватися, ну, треба, у нас норма трохи змінилася, норма нашого життя. І після того, як це ти осягнеш і зрозумієш, то і світ стає прекраснішим, і цінувати починаєш трошки інше. Чи можна Україну таким шляхом змусити до переговорів? Ні. Ну, я сподіваюся, вірю, і ну, хочеться думати, що я знаю, що ні. Але ж це неминуче вплине на настрої населення. Да. Я не буду спрогнозувати, яким чином, наскільки там і так, ну, але я розумію, що неминуче вплине. Да. Я розумію, ну, насправді, так чи інакше, в трошки меншому масштабі, але, ну, зокрема, на представників західних суспільств, та на громадян країн Європейського Союзу, такий тиск здійснюється, ну, тобто, просто там, ціна енергетичних ресурсів, підтримка України, і от ставлять з цього виделку, роблять. У нас виделка трохи жорсткіша, да? В плані того, що ну, продовження війни, там, блекаути і тому подібне. Але тут, ну, треба, ну, знову, це базові речі, які треба знову-таки осягнути. Від того, що, скажімо, будуть спроби проведення якихось мирних перемовин в сьогоднішній конфігурації на умовах Росії, ну, від цього легше нам не стане. Тому очікую, ну, можливо, буде трохи тимчасове полегшення. Але добре від цього не буде нікому. Зараз у нас ми опинилися в тому історичному моменті, в якому у нас є можливість боротися, реально боротися. А цієї можливості не було у українців там 100 років тому. От такої можливості, яка зараз. І цю можливість ми можемо використати. Дивіться, є соцопитування, не дуже свіже по теперішнім міркам, коли все щодня міняється. 24 жовтня КМІС запитував у людей, що треба робити після ударів по інфраструктурі, якщо вони будуть продовжуватися. Так от абсолютна більшість українців, 86%, впевнена в необхідності продовжувати збройну боротьбу та чинити опір російській агресії, навіть якщо окупанти продовжуватимуть завдавати ударів по цивільній інфраструктурі. Там трошки кореляція між Сходом, Заходом і Центром, але якщо врахувати, що станом на 24 жовтня більшість ударів прийшли по центру України і більшість відключень були саме тут, то Центр, немає сумнівів, що боротись треба, і там шалений відсоток, насправді. Бо 86, ми розуміємо, що це середня по Україні. Але кореляція невелика. Я вірю, я хочу вірити в те, що українці дійсно що всі з нас розуміють, скажімо так, що стоїть на кону, і всі усвідомлюють, наскільки важко нам буде, але що це важко не вартує того, що ми можемо втратити в перспективі десятиліть, століть і майбутнього для наших з вами дітей. Але все одно зрозуміло, що такі масові, ну не те, що катастрофи, хоча це катастрофа, така масова катастрофа, вона по нашій з вами психіці буде бути достатньо серйозно. Ще одне питання до теми блекауту. Росії вигідно цей блекаут робити? Тому що з одного боку, дійсно, це примушення до переговорів, але з іншого боку, які після цього взагалі можуть бути переговори? Тобто ви зробили одну з найбільших гуманітарних катастроф, в принципі, мабуть, в історії людства, якщо ми модеруємо ситуацію, що пів України без електрики зимою лишається. І після цього ви хочете переговорів. Про що з вами говорити? Я можу сказати, ну, десь так, та. З точки зору того, ну, дивіться, ми ж одна з наших проблем з одного боку, з іншого боку, там в цьому, звісно, величезна кількість переваг, але ми намагаємося оцінити дії росіян через наші лікала нашої логіки. А там трохи інші. Ну, типу, якщо так можна сказати, якщо ми є, да, в цьому вигляді. А з точки зору, це перший пункт важливий. Тому коли ми сприймаємо якісь там їх дії, треба намагатися все одно в будь-якому випадку ставити себе не з точки зору там логіки українця, там
Богдана або Богдана, да, з точки зору там, ну, росіяна, на який умовно там середній там росіянин споживач цього треба підбирати слова. Всього цього. І другі, або там мовно керівництво російського. Відповідно, у них трошки все інакше в житті. А це перше. А друге, ну а що вони зараз можуть зробити? Ну, навіть умовно з тими ж самими дронами, які шахіди іранські, які руйнують інфраструктуру. Ну, вони були певний час за рахунок ефективності, то що вони були ефективні на фронті. Для них, так, вони були ефективні. Але цей момент пройшов. Тобто, наразі потім вони стали, не зрозуміли, що їх можна ефективніше використовувати для роботи по цивільним об'єктам і тому подібне. Кажуть, ну, ракети на підході у них. Прошу? Ракети на підході. Да, ну, тобто, це ж не, ну, ця історія не є стабільна, вона динамічна. Тобто ми звикну, ми впораємося з цією проблемою там на якийсь відсоток ефективності протидійним. У них буде інше. Треба розуміти, що засіб враження набагато простіше завжди вигадати, знайти, купити, ніж умовно засіб протидії. Як мінімум, навіть дешевше це зробити. Тому, ну, це та історія. Знаєте, коли, да, це буде важко, да, це буде боляче. Ну, справді, тут щиро. І ми навіть не до кінця розуміємо, якою ціною це буде. Але, ну, альтернатив-то у нас небагато. І їхні своїми діями, ви праві, вони нас теж заганяють більше в кут. Ну, тобто, це теж певні дії, пов'язані з тим, що коли, ну, хтось втрачає близьких сім'ї, тобто, і питання полягає, а давайте підемо там на переговори. Ну, давайте. А ціна вже така заплачена, що ти починаєш думати, а альтернативу ви мені що пропонуєте? І так само буде з історією, пов'язаною з блекаутами і тому подібне. Ну, пройде зима, вона закінчиться, стане тепліше, по-любому стане. І потім ті люди, які дуже складний час прожили, січень, грудень, лютий, ну, в умовах потепління скажуть, ну, що далі? Зараз Путін ще з того, що може робити, це закидати фронт свіжим м'ясом, як його називають, мобілізовані росіяни, і вони вже достатньо активно демобілізуються Збройними силами України. На Луганщині майже повністю знищили цілий батальйон російських мобілізованих. З 570 залишилося 29. Вони перебували неподалік окупованої Макіївки на Луганщині, повідомляє видання «Верстка». Більшість загиблих були мобілізовані з Воронезької області. Журналісти посилаються на розповідь одного з тих, хто вижив, а також на слова родичів військових, які потрапили під масований обстріл. Вони розповідають, що раніше на цих же позиціях розбили інший батальйон російських мобіків. Ними російське керівництво затикає прогалини в обороні, цитують вцілілого солдата журналіст. Ну, ми тут не показуємо звернення мам і дружин цих мобіків, які ходили до місцевої влади, і вони там мітингували, але що симптоматично, раз ми вже говоримо із парамедиком, то нарікають вони не на те, що їх чоловіків відправили вбивати, а нарікають на те, що лопат дали мало. Довго ми сподівалися, що і загальна мобілізація якось протверезить росіян, але очевидно вже, що нічого не протверезить. На вашу думку, коли вони можуть повстати проти війни? Чи це взагалі оксиморон? Я думаю, що, мабуть, все-таки це більше другий варіант. Ну, повстати проти війни росіяни? Ні, навпаки. Повстати проти чогось іншого за певних умов, ну, теоретично можливо, але ми маємо виходити з того, що при нашому плануванні підготовці все одно маємо виходити з варіанту найгіршого. Ну, це варіант, коли всередині Росії нічого не відбудеться такого, або ми не здатні будемо настільки вплинути, щоб воно відбулося, що це допоможе нам на війні. Тобто очікувати там повалення режиму, або там якихось мітингів тощо. Не треба на це розраховувати. Якщо це відбудеться, прекрасно, але мало ймовірно. З точки зору того, що, ну, дивіться, тут теж важливий момент. Те, що говорить м'ясо, так і є. Але проблема в тому, що м'яса багато. І це проблема. Вчиться. Ну, ти хочеш, не хочеш, яким ти був не ідіотом, ти б не був, навіть якщо ти росіянин. Ідея в тому, що 9 місяців воювати, ну, навіть у них інстинкт самозбереження є. І відповідно, вони все одно вчаться. Тут армія, яка б не була погана, а проводячи 9 місяців, скільки ми там вже воюємо, з повномасштабки, в умовах бойових дій, вони все одно вчаться. На якийсь відсоток виживе і буде, ну, більш ефективним, боєздатним. Їх багато. І це, ну, типу, ні, певні шутєчки в інтернеті з цього приводу, вони, звісно, є смішними, і цей гумор мені особисто подобається, але це особисто. Питання в тому, що це ніяким чином не відповідає реальності. А в реальності їх до біса. В цьому велика проблема.
І, тобто, вони можуть бути там неефективні, тощо, виглядати там як бомжі і тому подібне, а ми можемо виглядати неймовірно класно, тому що нам зібрали там рідні, родичі, волонтери, величезну там купу, ну, купу там класного, ну, спорядження і тому подібне. Але коли їх багато, то це проблема. І ця проблема потребує, як мінімум, більшої кількості снарядів, часу тощо. Відповідно, ну, певні, мені здається, що певні результати їх часткової мобілізації вже ускладнюють нам життя на лінії фронту. Тому я веду до того, що це треба сприймати знову-таки спокійно, абсолютно без жодної паніки, але треба розуміти, що, ну, це є посиленням. І це посилення створює для нас певні проблеми. Я бачу, що ми, ну, тобто, прям я хочу вірити, і те, що я бачу, що ми з ними можемо дати їм ладу, але треба розуміти, що це точно не тема для жартів. Ну, прям, якби, принаймні в такому вигляді, коли в суспільстві існує ейфорія, що, типу, а, все одно. Не все одно. Повертаємось до того, що відбувається на Херсонщині. Росіяни знищують вежі українських мобільних операторів, а тим, хто був абонентом російських мобільних операторів, розіслали повідомлення з попередженням про нібито підготовку Збройними силами України масованого обстрілу. Їм наказують якнайшвидше залишити правий берег міста. Про це повідомляє український Генштаб. І просто зараз з нами на прямому зв'язку Роман Головня, це радник Херсонського міського голови. Романе, вітаю. Доброго дня. Вітаю вас, доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Херсоні, що там відбувається із тією евакуацією, якщо її так можна називати, в тому числі? Ну, крім того, що ви згадали, що вимикають і мобільний зв'язок, і знищують обладнання мобільних операторів, зараз надійшла інформація, що і фактично херсонців лишають можливості користуватися електроенергією, відповідно, і водою. В районі населеного пункту Берислав пошкоджують навмисне лінії електропередач, опори, і фактично зараз в великій частині, в більшій частині міста Херсон відсутнє електропостачання. От, відповідно, і вода, так як вона з свердловин піднімається електричними насосами. Тобто, що стосується евакуації, фактично здійснюючи такі дії геноциду, російські війська, російські окупанти і колаборанти змушують населення міста Херсону до депортації. А загалом, як багато людей залишається у місті саме на сьогодні? Як багато евакуйовані вже? Важко, ну, цю цифру порахувати, сказати точно, але за моїми підрахунками це близько, ну, 70-80 тисяч мешканців зараз залишилось в Херсоні. Станом на 24 лютого 320 тисяч мешканців Херсонській територіальній громаді було. З якою метою росіяни, як ви думаєте, це все роблять? Ну, перше, це інформаційна хвиля, перебити, скажімо так, і створити певну інформаційну, такий інформаційний, як можна сказати, привід саме безпосередньо в Російській Федерації. От, і якщо дійсно вони будуть відступати, от, з правобережжя Херсонщини, то це фактично така підготовка росіян, саме внутрішнього інформаційного споживача, до цього жесту там доброї і недоброї волі, тому що довгий час, скажімо так, Херсон, місто Херсон було з їхньої сторони певною такою військовою гордістю їхніх звитяг от на території України, і вони постійно обговорювали питання, що це їхній успіх, і, скажімо так, швидке взяття, от деокупація Херсону була би сильним політичним ударом всередині саме Росії, тому оця питання з евакуацією, переселенням, з видачею сертифікатів на житло, допомогу переселенцям, от ці всі рухи з нагнітанням Каховської, підриву Каховської ГЕС, ядерним ударом, це все є певні інформаційні приводи, які, скажімо так, готують росіян до того, що правобережжя Херсонщини буде здано. А що у вас станом на сьогодні відомо про Каховську ГЕС, бо там російські пабліки повідомляють про обстріл. Чи є у вас інформація звідти?
Ну, я теж надходила інформація від місцевих мешканців про те, що чули вибухи в районі Каховської ГЕС. От, і теж в доступних джерелах була інформація про те, що були нанесені удари по саме там переправі в районі шлюзу. Вона ніякої загрози, такі удари не несуть для самої ГЕС. От, там певні мостові переїзди, які регулярно наші Збройні Сили атакують. І ну, це ще раз підтверджує, що вони знаходяться під постійним вогневим контролем. Дякую вам за інформацію про те, що нині відбувається у Херсоні. Ми повертаємося до розмови у студії. Богдан Бондаренко, нагадую, перебуває разом з нами. І якраз продовження тієї теми, про яку говорили, про так званих мобіків. Тому що мені теж не до кінця подобаються ті жарти про пакети і так далі, так як ніби з нами не люди йдуть воювати, а якісь пакети. Якісь пакети, так, яких просто треба просто покласти і все. Але я розумію, що вони стріляють, вони заряджають пушки, вони... Ну, бачили їх, ну да, вони там менш... І от якраз вже як до парамедика хочу спитати. Останнім часом поява цих мобілізованих на фронті. Ми зараз чуємо про пекло поблизу Бахмута, ми зараз чуємо про активні бої на півдні і так далі. Те, що відбувається безпосередньо близько нуля. Як поява вам мобілізованих вплинула на ситуацію на фронті? Я не можу говорити на такому абстрактному рівні. У мене, я просто поясню. Для того, щоб відповісти на це питання, треба володіти ситуацією по всій лінії фронту на певний проміжок часу, як мінімум за вчора. Ну, для того, щоб відповісти. У мене такої інформації немає. Я, наприклад, там був в одному місці, в другому, в третьому. Відповідно, маю можливість спілкуватися з людьми, які там в подальшому лишилися і тримають ці позиції. Ну, наприклад, я там знаю певну ситуацію по декільком пунктам на Донеччині сьогодні, там зранку. Або знаю там ситуацію там, на півдні і, зокрема, на Луганщині. Ну, скажімо так, давайте я подумаю, як це сформулювати таким чином, щоб не сказати зайвого. І не здати військової таємниці. Ні, в мене немає ніяких військових таємниць, тому я нікому не цікавий. Але питання все-таки в іншому, в тому, що, дивіться, тут, ну, скажімо так, те, що їх стало більше, до цього треба ставитись серйозно. Не треба там панікувати і тому подібне, розказати, що все пропало, нічого не пропало. Але те, що їх більше, це, ну, це важлива історія. Тобто, ти, іншими словами, у тебе є певний запас боєкомплекту, там, певна логістика цього, і ти можеш там використати там, певну там, кількість його. І тобі раніше вона була потрібна на там, мовних 10 чоловік, а тобі треба на 50. І ці 50 дійсно можуть відстрілюватись, возити, так само теж мають певний запас боєкомплекту, який все одно дуже великий у них, і певну логістику, яка може гірша, ніж наша, але вона, ну, достатня для них сьогодні. Тому ми воюємо з дуже серйозним ворогом. Ну, в Другій світовій війні людські втрати були не на користь Радянського Союзу. Але за певних там обставин це не є абсолютною тотожністю або повною аналогією. Але той приклад, який хочу пояснити, що країна може програти війну, завдаючи більших втрат в особовому складі противника. І це треба просто сприймати. Це не означає, що ми там туди тяжіємо. Ні, я вірю, ну, я просто знаю, що ми переможемо. А просто до цього, ну, це треба розуміти, що навіть які б вони не були, ну, там, зовнішнього вигляду, соціального прошарування або походження, це впливає. І в певних місцях, насправді, ну, принаймні люди, які там знаходяться, говорять, що стало трошки складніше. Ну і так, але просто треба розуміти, що стало трошки складніше не від ситуації, коли було просто або нормально, а коли було дуже складно, і стало там місцями трошки складніше. Тому, відповідно, ну, ніхто не вимагає від всього нашого суспільства там оцінювати своє життя виключно військовими лікалами. Це неможливо. Ну, тобто, і ніхто не вимагає. Але все-таки військові справи треба залишати військовим. І от, зокрема, ну, так само, бачите, як я роблю. Я не коментую ситуацію там на ділянках фронту, бо я просто не володію інформацією. Тобто, насправді... Коли тим паче з тим, як вона змінюється, дійсно? По-перше, змінюється, а по-друге, тут такий момент, що якщо питаєте умовно не когось там з керівництва Генштабу тощо, то та людина, з якою говорите, наприклад, тут там, поясню на прикладі, да, дзвониш, там, глядач дзвонить своєму куму, який там десь воює, питає, що там. Ну, по-перше, питання, що там, це, вибачте, як в тому відомому відео, ну, досить складне для відповіді, але питає, як там справи. Він каже, все пропало, або каже, все класно. Це означає, що конкретно у цієї людини, конкретно в цьому місці, і конкретно за останні декілька днів ситуація така.
А за 10 кілометрів вона може відрізнятися кардинально. Відповідно, це означає, що висновки треба робити дуже обережно з огляду на інформацію, яку вам хтось дає. Ще ж є особливості сприйняття, тому що з одного і того ж напрямку з сусідніх ділянок люди кажуть кардинально різне. В одного все пропало, і я знаю це з особистого дозволу, а інший каже, все нормально, стоїмо. Ну, да. Тому чекаємо і спираємось на офіційну максимальну інформацію, яка б не була велика спокуса почитати, що там пишуть росіяни. Давайте поговоримо про Нікопольський район. Там від обстрілів постраждала 9-річна дівчинка. Снаряд влучив у приватний будинок. Загалом російські окупанти за ніч 8 разів накривали цей район Дніпропетровщини важкою артилерією. Понівечені приватні будинки, автівки і газогін. 1000 осель наразі без світла. Також під вогнем всю ніч ранок було Запоріжжя. Відомо про одного загиблого. Куди саме влучили російські ракети, зараз розкаже наша кореспондентка із Запоріжжя Олена Каптюх на прямому зв'язку. Олено, вам слово. Юлію, Богдане, вітаю. Ніч у Запоріжжі пройшла під масованим вогнем. Тільки-но вимкнули тривогу, як почався ракетний обстріл. Снаряд влучив у двоповерхову будівлю приватного підприємства. Це не військовий чи енергетичний об'єкт, це нам підтвердили у військовій адміністрації. Від удару там загинув чоловік. Нам вдалося поспілкуватися з його матір'ю, яка розповіла нам подробиці цієї трагедії. Это был офис, это был склад, складские помещения. И мы здесь работали. И в эту ночь здесь ночевал мой единственный сын. Его нашли мертвым, обгоревшим. Ракета прилетела прямо в самый центр. З пожежею рятувальники впорались досить швидко, від ранку там розгрібають завали. Також вибуховою хвилею пошкодило кілька приватних будинків, там розтрощило покрівлі та повибивало вікна. І досі на місці обстрілу працюють рятувальники та комунальники. Юлю, Богдане. Дякую тобі за інформацію, Олено. Про те, що сьогодні відбувалося на Дніпропетровщині, там продовжуються обстріли і страждають цивільні. Все те, що ми спостерігаємо впродовж останніх вже 9-й місяць, як бачимо, поки все це дуже далеко до завершення. Зараз продовжуємо говорити в нашій студії з нашим гостем Богдан Бондаренко. Нагадую, парамедик, політичний експерт, спеціаліст з конституційного права. Це я ще пам'ятаю з життя до 24 лютого. Не від того, що почалась війна, я почав трошки, може, гірше орієнтуватися в матеріалі з конституційним правом, а від того гірше конституції я не пам'ятаю, навпаки. Щодо загалом ходу війни, станом на сьогодні, як можуть події розвиватися? Я розумію, що варіантів безліч, але ж все одно є якесь бачення пріоритетного напрямку. Мені дуже складно сказати, це залежить від величезної кількості обставин. Якщо подивитись на те, що точно можна сказати, ми воюємо і ми тримаємося дуже добре. Ну, це теж треба пам'ятати, тому що ми вже багато в чому там відходимо від розуміння того ж, ну, якісь успіхи Збройних сил України дуже сильно мотивують нас. Але треба пам'ятати базові речі. Те, що ми вистояли в лютому, в березні, це дуже сильно. І в цьому, грубо кажучи, тільки через це вже росіяни програли. Але нам ще треба зробити досить багато для того, щоб ми перемогли. І ситуація буде, то що можна сказати, вона буде розвиватися складно. Но ми хочемо хороших новин, і я помітив, принаймні там по певним індикаторам мережі, що суспільство дуже, скажімо так, схвально і, ну, з великим очікуванням оцінило новини, що там росіяни там з Херсонщини тікають. Ну, можливо, певні речі відбуваються. Мені складно говорити про те, що там відбувається, не володію інформацією достатньо. Але те, що можу сказати, що станом, зокрема, там на тиждень тому, на декілька днів тому, з правого берега Херсонщини росіяни масово не тікали. Тобто там це ну, і це відповідно, це, ну, тобто я сказав там секрет Полішинеля, звісно. Але ідея в чому? В тому, що очікувати, що щось відбудеться досить швидко, воно не відбудеться. Тобто те, що буде відбуватись далі, буде складно, буде дуже дорого. Дорого в тих категоріях, які не вимірюються грошами. І це треба осягнути і просто один раз для себе зрозуміти і від цього рухатися далі.
Мені здається, що якщо говорити так більш трошки конкретніше, то зараз на сьогодні є питання того, що в деяких місцях росіяни намагаються втримати лінію фронту, в деяких місцях, зокрема, всі про них дуже добре знають, вони намагаються розвинути десь і продавити нашу лінію оборони. А десь для них, скажімо, такі речі, як Правобережжя Херсонщини, є певною проблемою і тому подібне. Але це не означає, що від цього стане там дуже добре. Нікополь. Це через дорогу, по суті, від позиції росіян. Це вони закріпилися по той берег Дніпра, Нікополь там інші населені пункти знаходяться на іншій відстані. Місцями Дніпро там від 6-7-8 кілометрів. Це дуже, ну, це проблема для 120-го міномета, але 152-й калібр добуває дуже просто далі. І це ось такі сусіди. Ну, тобто треба розуміти, що за умов навіть там певних успіхів залишаються певні інші проблеми. І, ну, так буде далі, поки ми не переможемо. Тут таке у українців накладається відбиток після деокупації Харківщини, коли все відбулося дуже стрімко, чекали контрнаступу на Херсонщині, а тут ось так, і здається, коли ти просто читаєш новини, що це відбулось дуже легко і дуже швидко. Це не було дуже легко. Мої колеги працювали конкретно по початку цієї операції, я вам скажу, що це не було дуже легко. Складається враження, коли проходять багато кілометрів за день, але треба розуміти, якою кров'ю це дається. Так, я не в тому плані, що заперечую вам, навпаки, підтримати. Тобто ідея виглядала, це справді операція, ну, як мені здається, феноменального характеру. Люди, які це зробили, конкретні важкі бригади, які це продавили, і ті, хто розвинули в подальшому успіх, і ті, хто працювали над цією операцією, над її плануванням, ну, це неймовірний, ну, прям це дуже класно. Навіть, ну, уявіть, як мотивувало, ну, воно людей, які, скажімо, я в той момент знаходився трошки на іншому напрямку, але ідея в тому, що люди, коли військові, коли чули про ці новини, коли зв'язували зі своїми, ну, це просто, ну, це мотивацію цю не передати словами. І це дуже круто. І я знаю так само, як, скажімо, в Києві люди надихалися цими процесами тощо. Але це треба оцінювати як феноменальний успіх. Я впевнений, що такі ще будуть. Але для того, щоб такі успіхи відбувались, має бути щоденна рутинна робота, яка от ведеться кожен день нашими збройними силами. Відповідно, це буде просто кожен день на інших ділянках фронту, зокрема, коли розвивалася деокупація Харківщини, працювали дуже багато для того, щоб стримати і дати можливість, ну, цьому, щоб відбулося. А деякий процес, ну, ладно, це вже таке. Другий пункт пов'язаний з тим, що та проблема, та реальність, якою ми ще зіштовхнемося. Коли відбувалася деокупація Харківщини, ці території були досить сильно інформаційно ізольовані. І ті території, які ми доокупуємо в подальшому, вони так само знаходяться в дуже серйозній інформаційній ізоляції. Ще і, скоріш за все, ми почуємо жахливі речі з того, що там відбулося або відбувається. І це може так само на нас психологічно погано вплинути. До цього треба бути готовим, наскільки це можливо. Я дякую вам, Богдан Бондаренко, парамедик та політичний експерт, хоча зараз більше парамедик, був гостем нашої студії. І далі які плани? Все буде добре далі. Ми віримо в це, немає на цьому стоїмо. Дякую вам, ми продовжуємо.